Вітаю вас! Це програма «Висновки» в студії Віталій Дігтярьов. Тиждень, що минув, запам'ятався нашим журналістам та експертам наступними подіями. Юлія Тимошенко прокоментувала висунення її Генпрокуратурою звинувачення у вбивстві Євгена Щербаня. Аеросвіт просить кредитів у держави, а його співробітники – зарплатні. Що чекає на гривню у найближчі місяці? Розпочнемо випуск із щорічного форуму у Давосі. Президенту України Віктору Януковичу вдалося врятуватися від публічних епітетів про ізоляцію, яка насувається на нього. За рахунок церемонії підписання угоди із компанією Shell, організованої протягом Всесвітнього економічного форуму, він створив ілюзію толерування офіційною Європою політики Києва. Насправді ж цьогорічний Давос був для Януковича третім дзвінком про сповзання до міжнародного бойкоту його постаті. Адміністрації президента дедалі складніше знайти співрозмовників для Януковича. Якщо минулого року Банкова могла організувати йому дві двосторонні зустрічі з президентами Польщі та Азербайджану, то зараз Янукович не мав жодних переговорів з іноземними лідерами. Побачення з прем'єр-міністром Нідерландів звелося до участі в церемонії підписання без проведення повноцінної двосторонньої зустрічі. Єдиним міждержавним контактом Януковича в Давосі можна вважати переговори з прем'єр-міністром Грузії Бідзіною Іванішвілі. А з традиційного ланчу Віктора Пінчука, на якому завжди були присутні попередні президенти України, Янукович взагалі втік до Києва. Мовляв, багато справ на батьківщині. В інтерв'ю нашому колезі з телеканалів АТР та ТВІ Осману Пошаєву міністр закордонних справ Леонід Кажара виправдовувався, що Віктор Янукович таки мав якісь зустрічі під час Всесвітнього економічного форуму. Ви знаєте, відбулася закрита зустріч світових лідерів вранці. Там було кілька президентів, кілька прем'єр-міністрів. Звідки? Наскільки я знаю, був прем'єр-міністр Райнфельд із Швеції, прем'єр-міністр. Мені треба перевірити, але достатньо багато було світових лідерів. Прес-служба Генпрокуратури опублікувала відео від 18 січня, на якому зафіксовано вручення екс-прем'єра Юлії Тимошенко повідомлення про підозру у справі про вбивство Євгена Щербаня. Цієї топ-новини ми торкалися у минулих висновках. Згідно з повідомленням Генпрокуратури, це відео було продемонстровано в неділю представникам іноземних дипломатичних представництв під час їх зустрічі з генпрокурором Віктором Пшонкою, міністром охорони здоров'я Раїсою Богатирьовою і головою Державної пенітенціарної служби Олександром Лісіцьковим. Всередині тижня з'явилось звернення екс-прем'єра, в якому вона заявляє про свою непричетність до вбивства депутата Євгена Щербаня в 1996 році. Вона уточнила, що нові обвинувачення буде неважко спростувати в міжнародних судах. Саме в міжнародних, бо ціну судам-прокурорам, слідчим в Україні всі добре знають. І не варто про це говорити зайвий раз, додала Юлія Тимошенко. Я також чітко і однозначно заявляю, що я не маю ніякого відношення до трагічного вбивства Євгена Щербаня в 1996 році. І це буде доведено в міжнародних судах та судах інших країн, йдеться в повідомленні. Цього ж дня з'явила заява і Павла Лазаренка, який також фігурує у гучній кримінальній справі. Публічні заяви Генеральної прокуратури щодо відносно мене з приводу кримінальної справи щодо вбивства Щербаня грубо порушують конституційну норму щодо презумпції невинуватості особи, заявляє Павло Лазаренко. Він назвав приклад висловлювання генпрокурора Віктора Пшонки від 18 січня 2013 року в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» та аналогічні висловлювання заступника генпрокурора Ріната Кузьміна від 21 січня в ефірі «Свобода слова» на телеканалі ICTV. Ці висловлювання, на думку Лазаренка, містять ознаки кримінального злочину, передбаченого пунктом 2 статті 387 Кримінального кодексу України щодо недопустимості розголошення даних досудового слідства з суддями, прокурорами, слідчими тощо. Лазаренка вкотре наголосив, що немає жодного відношення до вбивства Щербаня. Я достовірно знаю, що ця справа відносно мене сфальсифікована для використання у політичних цілях. Цю справу безпідставно та протиправно повісив на мене у 2000 році тодішній генпрокурор Потебенько, користуючись моєю відсутністю на батьківщині і неможливістю повноцінно захиститись від цього політично мотивованого наклепу.
заявляє Лазаренко. Екс-президент Леонід Кучма також стверджує, що в його часи прокуратура не мала доказів причетності Юлії Тимошенко до вбивства Євгена Щербаня. Як передає кореспондент «Української правди», про це Кучма розповів у кулуарах заходів, організованих фондом Пінчука у Давосі. Тим часом захисниками екс-прем'єра Юлії Тимошенко у справі Щербаня будуть Сергій Власенко, Андрій Кожем'якін і Олександр Плахотнюк. Сергій Власенко зазначив, що Тимошенко має право також залучити до цієї справи і нових адвокатів. Так, да, як мені доповідала прокуратура, що в них підстав не було порушувати якусь справу проти Тимошенка. П'ятничними діями по обвинуваченню, по абсолютно безглуздому і аморальному обвинуваченню Юлії Тимошенко в причетності до вбивства Євгена Щербаня, влада перейшла всі можливі і неможливі червоні риски. При цьому слід зазначити, що стаття, яка пред'явлена, вона іще якихось 15 років назад або 20 була розстрільною. Тому це свідчить про те, що режим Януковича готовий фізично знищувати опозицію. Колишній державний секретар США Гіларі Клінтон продовжує наполягати на негайному звільненні лідера української опозиції Юлії Тимошенко. Про це йдеться у листі Гіларі Клінтон до Юлії Тимошенко, який був переданий через посла США в Україні Джона Тефта. В українських ЗМІ нова справа проти Юлії Тимошенко стала в основному топ-темою опозиційних ЗМІ. Наприклад, «Телекритика» повідомила, що аби не обговорювати ситуацію навколо екс-прем'єрки, Савік Шустер нібито переніс дату повернення власного ток-шоу до ефіру на тиждень. Анонсований напередодні ефір і насправді було змінено програмою про цирк. Найбільше часу обговорення із експертами в студії приділив темі Тимошенка Віталій Портников та його політичний клуб на телеканалі TVI. Ситуація навколо Юлії Тимошенка зараз, вона відзеркалює не тільки політичну ситуацію в країні, вона відзеркалює стан моральності в суспільстві. Це досить важливий момент. Тому що хтось може бути політичним прихильником Юлії Тимошенко і палким фанатом, і такі люди є. Хтось може не бути її політичним прихильником. Я, скажімо, завжди підкреслюю, що я, коли все це говорю, це не означає, що я там розділяю якісь політичні погляди, які, коли Юлія Тимошенко була на волі, вона висловлювала. А це зовсім інша історія. Спілкуватися чи там дискутувати з людиною, коли вона на волі, чи коли вона знаходиться в ув'язненні за політичними, нагадую, фактично звинуваченнями, і до цих політичних звинувачень, усвідомлюючи всю їхню хибність для міжнародного правосуддя, підшиваються тепер звинувачення кримінальні в кращих сталінських традиціях. Згадайте, в чому в 30-ті роки звинувачували людей. Їх звинувачували у вбивствах. Тих, кого вони ніколи не вбивали. Пройшли вже десятиліття, а ми не знаємо справжні обставини вбивства Кірова, за яке розстріляли десятки людей, сотні. І створили потрібну атмосферу психозу в суспільстві. Ми зараз, це найголовніше питання, ми наближаємося саме до такої країни. В країні, де судочинство фактично відсутнє. В країні, де влада організовує процеси за облудними звинуваченнями. В країні, де заради вирішення політичних проблем фактично руйнується все те, що відрізняє цивілізовану державу, хай не 21-го, там, може, там, 20-го століття, якою була Україна, до перемоги на президентських виборах Віктора Януковича. Це реальне спотворення дійсності. Я думаю, що саме про це потрібно говорити, коли ми говоримо про долю Юлії Тимошенко. Якщо цей процес відбудеться, якщо цей вирок відбудеться, ми маємо усвідомлювати, що ми прокинемося в іншій країні. Ми вже прокидалися, але це вже буде зовсім інша країна. Тому що після цього не буде вже ніяких виборів демократичних ніколи, не буде ніякої конкуренції політичної ніде, опозиція буде маргіналізована. Адвокати будуть працювати в судах за допуском радянських часів, в правильних процесах. Я переконую вас, будуть правильні адвокати і неправильні. Неправильні будуть займатися дрібними грабіжками. Як це було завжди в радянські часи. І чудова судова система працювала. Якщо був якийсь спеціальний процес, там були спеціальні адвокати, спеціальні прокурори, спеціальні судді. І в цій країні, на жаль, буде тільки єдиний спосіб вирішення проблеми. Це економічний крах, завдяки якому зруйнувалася Радянська імперія, а не тому, що був якийсь загальнонаціональний натиск, і не те, що був суспільний опір, чи революційні події, завдяки яким зруйнувалася Російська імперія. Двічі ми вже переживали це.
Я абсолютно не впевнений, що ми фактично за 100 років двічі. Я абсолютно не впевнений, що ми маємо пережити це втретє. Саме тому я закликаю громадян України згадати, що вони громадяни і що вони мають шанс побудувати цю державу для своїх дітей, не для себе. І якщо вони бажають це робити, вони мають зробити все можливе, щоб Юлія Тимошенко, Юрій Луценко, інші політичні в'язні були на свободі, а особи, які почали кампанію за створення в країні авторитарного режиму і політичні формації, які це супроводжують, понесли заслужене покарання. Іншого варіанту, на жаль, немає. Тим часом самого захисника Тимошенка Сергія Власенка вже другий раз прикордонники не випустили до Страсбурга на сесію ПАРЄ. За словами адвоката та народного депутата, мотивуванням у відмові була судова заборона. Однак після перегляду документів прикордонники пояснити нічого не змогли, сказав Власенко, додавши, що прикордонник проводив періодичні консультації зі своїм керівництвом. Інформаційні ресурси цього тижня повідомили, що Власенка взагалі Верховна Рада може позбавити депутатської недоторканності. І він автоматично стає фігурантом кількох кримінальних справ. За словами Власенка, до Верховної Ради буде направлено подання по трьох епізодах – розбій, викрадення автомобіля і невиконання рішення у цивільній справі. У Верховній Раді це подання буде проголосовано, спрогнозував Власенко і додав, що за те, в чому його звинувачують, йому загрожує від 3 до 7 років. Тільки що співробітники Державної прикордонної служби склали документ, який називається «Рішення про відмову в перетинанні митного кордону». Спочатку мотивування було, що є судова заборона, однак після перегляду всіх документів в оригіналах керівник посту пояснити нічого не зміг, але при цьому оформив документ, який от я вам тільки що продемонстрував. Він проводив близько 30 або 40 хвилин консультації з якимось своїм старшим керівництвом. Рішення він жодного особисто не приймав. Ще раз, пояснити нічого не зміг. У нас є повністю відеозвіт цієї подорожі, який найближчим часом буде оприлюднений. Виглядало це, ну, з одного боку, це було б смішно, але, на жаль, це порушення базових і фундаментальних прав народного депутата України. Одним із розчарувань минулого року стали корейські електропоїзди Hyundai, придбані Україною в рамках підготовки до Євро-2012. Майже від самого початку функціонування на території держави вони виходили з ладу, прибували з багатогодинним запізненням. У деяких випадках пасажири пересаджували з комфортабельних на звичайні поїзди. Наприкінці грудня представники компанії Hyundai заявили, що розібралися в причинах постійних поломок поїздів, обіцяли виправити їх упродовж декількох тижнів, а також пропонували провести додаткові курси для машиністів. Тим часом неприємним сюрпризом розпочався Новий рік для клієнтів одного з найбільших авіаперевізників України – Аеросвіт. З перших днів січня компанія відмінила десятки рейсів. Втім, скаржитись на перевізника не вперше. Влітку Аеросвіт вже скасовував і затримував рейси. Як стало відомо, компанія подала заяву до Господарського суду Київської області про банкрутство. Пізніше з'явилася інформація про передачу своїх напрямків конкуренту – міжнародним авіалініям України. А далі стало відомо, що авіакомпанія має намір звільнити всіх своїх співробітників. Така новина змусила працівників Аеросвіту прийти на Банкову з вимогою припинити реорганізацію компанії, масове скорочення багатотисячного штату і ліквідувати заборгованість по виплаті зарплатні. Завірення авіакомпанії, що увольнення согласно проходить согласно діючого законодавства, неправда. Значить, розрішення і дозволу від профспілок вони не мають. Всі сроки, которые должны быть согласно КЗОТа, согласно коллективного договора и согласно отраслевого соглашения нарушены. На данный момент на руки роздано 300 уведомлений. Те, кто находится в профсоюзных организациях, мы пишем заперечення на звільнення. Мы обратились в фонд занятости Бориспольского района. Фонд занятости нам дал официальное уведомление, что авиакомпания «Аеросвит» к ним обращалось на увольнение 757 человек. А все остальные увольнения, они только пока говорится, только пока на словах. Каких-либо подтверждающих документов мы до сих пор от авиакомпании не получили. В связи с банкротством Днепр-Авиа, Донбасс-Аэро и доведение до банкротства «Аэросвита»,
все активы переводятся в МАУ. Хозяева МАУ – это те же самые ворюги, которые воровали в Аэросвите. Учитывая то, что куда человек должен идти, это монополия. Зарплаты, которые предлагаются в МАУ, уже порядка 30% меньше, чем в авиакомпании «Аэросвит». Люди не хотят идти на то же самое, зная о том, что может быть с авиакомпанией МАУ то же самое, что было с «Аэросвитом». Поэтому говорить, что МАУ нас просит, такого нету. А позиция МАУ такова, что вы хотите, приходите, мы будем рассматривать. Причем каждый работник рассматривается буквально под микроскопом. Я знаю, что ходили люди, которые имеют отношение к профсоюзным организациям «Аэросвита». И о всех информация уже дана в МАУ. Кого можно брать, кого не надо брать. Тим часом у мас-медіа з'явилася інформація, що у проблемах компанії винен син президента Олександр Янукович. Він нібито зазіхнув на «Аеросвіт», а власник авіакомпанії Ігор Коломойський на угоду з ним не пішов і вирішив банкрутувати свій бізнес. Докладніше про це наша традиційна експертна думка. Да, есть мнение, что это связано с переделом бизнеса в пользу там, сына Януковича и с давлением на бизнес Коломойского. Но есть ряд факторов, которые говорят о том, что это не совсем так, по крайней мере. То есть, во-первых, это то, что другая авиакомпания, украинская, тоже очень крупная МАУ, сменила собственника в прошлом году. Хотя сама компания об этом еще в начале декабря говорила, что никакой смены акционеров с 2009 года не происходило. То есть, как бы, ну, это уже первый факт. Во-вторых, есть мнение, что весь прошлый год «Аэросвит» тоже имел некоторые сложности, целый ряд. То есть долги росли, с одной стороны. Хотя, по нашей информации, эти долги за прошлый год существенно не изменились, по информации госавиаслужбы. То есть эти долги были такие же и год назад, как и на конец 2012 года. То есть фактически эту компанию можно было, получается, банкротить еще год назад. Вот. В связи с этим мы думаем, что Коломойский на протяжении этого года ждал, пока он получит контроль над МАУ, чтобы за счет банкротства, согласно старому законодательству, можно было вывести активы на другую компанию, а долги списать, оставив на «Аэросвите». В пользу этого также говорит вот даже последняя информация. Буквально на прошлой неделе, на первом судебном заседании по делу о банкротстве «Аэросвита», была открыта информация о том, что главным, самым крупным должником «Аэросвита» является компания «Укртатнафта», которая также подконтрольна Коломойскому. На ее долю приходится около четверти всех долгов компании. Вот. Кроме этого, на то, что Коломойский вводит активы, указывает то, что МАУ уже совершает целый ряд рейсов по направлениям авиасвита. МАУ переданы два самолета, которые летали, два новейшие это же самолета, которые летали на рейсах авиасвита. Вот. Ну и стоит упомянуть, наверное, то, что назначенный арбитражный управляющий по делу о банкротстве аэросвита уже вел целый ряд дел о банкротстве компании Коломойского в 2000-х годах, там, начиная там, с 2003 или 2002, если не ошибаюсь. То есть и многие из этих дел закончились в пользу фактически группы «Приват» под контролем Коломойского. Тема свободи батька і сина Павліченків отримала продовження цього тижня. Апеляційний суд Києва продовжив розгляд апеляційної скарги батька та сина Павліченків та їхніх адвокатів на вирок Голосіївського райсуду столиці. Як відомо, Голосіївський райсуд Києва 2 жовтня 2012 року засудив Павліченків до довічного ув'язнення, а його сина – до 13 років позбавлення волі за вбивство судді Зубкова. Дмитро та Сергій Павліченки просять генпрокурора Віктора Пшонку порушити кримінальну справу проти слідчого, який сфальсифікував матеріали допиту одного з основних свідків. Про це йдеться у заяві Дмитра Павліченка про злочин. У зверненні до генпрокурора зазначається, що під час відкритих судових засідань за обвинуваченням його та сина в убивстві судді Зубкова були встановлені кричущі факти фальсифікації кримінальної справи відносно їх слідчим. Як зазначає Павліченко, потерпілий науменець заявив, що не впізнав ні Павліченка Дмитра, ні Павліченка Сергія як осіб, що вчинили вбивство. Але слідчий примушував його заявити, що він впізнає Павліченка батька як особу, яка була на місці злочину, тобто на місці вбивства судді. Павліченко наголошує, що потерпілий у суді заявив, що на нього чинився психологічний тиск з боку слідчого, через що він був змушений підписати протокол, вказані відомості якому не відповідають дійсності. Ну, хочеться сказати, що перш за все нас сюди привела не тільки футбольна солідарність, а чисто людська і загальноукраїнська наша свідомість і
як підтримку цієї сім'ї, співчуття, солідарність. Повідомлення про цю акцію надійшло тільки вчора ввечері, про час, саме про час. Тому зрозуміло, що мало людей дізналися про це із вчорашнього вечора. Я думаю, що це спеціально нас не попередили, щоб нас небагато зібралося. Прошлий раз відмінили саме через те, що були люди, як мені здається. І я думаю, наступний раз буде дуже багато людей. Парламент 2 тижні тому ухвалив нові кадрові рішення. Національний банк України отримав нового очільника. Ним став Ігор Соркін, який з 2010 року був заступником голови Нацбанку. Експерти переконані, зміна керівника Нацбанку за великим рахунком не означає нічого нового. Ігор Соркін – лише черговий член так званої сім'ї, який призначений для втілення прагнення Януковича контролювати верстат держави. Але громадські активісти підняли хвилю обурення через соціальні мережі і виклали багато цікавих фактів, які пов'язують нового головного банкіра із сусідньою державою. Ізначально сложилось впечатлення, що це чоловік без біографії, тому що літом 10-го року, коли він прийшов в Нацбанк на должность заместителя глави Нацбанка, о ньому було звісно тільки те, що він прийшов з крісла начальника департамента, одного з департаментів Донецького управління, обласного управління Нацбанка. Все, більше не було нічого звісно. Потом, совершенно случайно, мы нашли на сайте Нацбанка вестник НБУ, и по случаю представления этому человеку звания почетный экономист Украины, в вестнике была опубликована небольшая статейка о нем, где были раскрыты весьма удивительные факты. Например, о том, что этот человек закончил, его первое высшее образование было Бакинское военное училище. Он окончил его с дипломом инженер по эксплуатации бронетанковой и автомобильной техники. Потом долгое время служил, видимо, сначала в советских войсках, потом в войсках Российской Федерации. Далее совершенно неожиданно он попадает с образованием инженера по эксплуатации бронетанковой техники в Донецкое управление Нацбанка и делает весьма стремительную карьеру. За 4 года делает стремительную карьеру в этом территориальном управлении и становится главой департамента, который занимается контролем за банками. Ну, соответственно, эта должность дает много привилегий, но самое интересное, что он становится начальником департамента, не имея профильного академического образования высшего. Да, он получил в конце 90-х годах второе высшее образование в Донецком университете, но по специальности правоведения. И уже будучи начальником этого ключевого департамента в Донецком территориальном управлении Нацбанка, только через 4 года он получает профильное образование экономист. А дальше, опять-таки совершенно неожиданно, он становится заместителем главы Нацбанка. И, видимо, этому способствовало и, в принципе, вообще всей карьере Игоря Вячеславовича фигура его отца. Вячеслав Исаакович Соркин очень долгое время был главой, опять-таки, ключевого донецкого НИИ, Южниигаз. Специализация у него была инфраструктура газопровода «Север Тюмени». И в 2000-х годах уже при Путине и Миллере Вячеслав Исаакович Соркин становится топ-менеджером российской газовой монополии «Газпром». На сегодняшний день он занимает должность первый заместитель главы департамента инвестиций и строительства «Газпрома». Соответственно, этот человек отвечает за строительство всей инфраструктуры «Газпрома» от Камчатки до Калининграда. И в одном интервью он очень хорошо сказал: от Мурманска до Цхинвала.
Ми вже повідомляли, що екс-депутат Андрій Шкіль збирається попросити в Чехії політичну притулку через кримінальну справу, яку Генпрокуратура активізувала, коли Шкіль перестав бути народним депутатом. Цього тижня Генпрокуратура, точніше перший заступник генпрокурора Ренат Кузьмін, заявив, що справи проти опозиціонера Андрія Шкіля є, але побоюватись йому немає чого. Принаймні, поки що. У 2001 році Андрій Шкіль був заарештований за участь в акції «Україна без Кучми». Від вироку строком до 8 років його врятувала обрання в парламент. Термін давності у цій справі дійсно пройшов, але щоб справу закрити, потрібно отримати згоду самого Шкіля. А отримавши, звернутися до суду. Тільки він може справу закрити, сказав Кузьмін. Заяви Андрія Шкіля про прохання надання політичного притулку в Чехії в зв'язку з кримінальним переслідуванням в Україні не мають під собою ніякого підґрунтя та спрямовані на дезінформування громадськості і міжнародної спільноти. МВС України про це заявляло раніше і заявляє про це зараз. Андрій Шкіль і справді притягався до кримінальної відповідальності за скоєння злочину, передбаченого статтею 71 Кримінального кодексу України в редакції 1960 року «Масові безпорядки». В зв'язку з цим у березні 2001 року він був заарештований, а у квітні 2002 року звільнений з-під варти. Згідно з діючим законодавством, термін давності щодо притягнення особи до кримінальної відповідальності за скоєння тяжкого злочину становить 10 років. Відповідно, цей термін сплив, тобто тоді, коли минуло 10 років з моменту події. У зв'язку з цим жодних юридичних підстав для переслідування громадянина Шкіля в Україні немає. Що стосується двох справ – про участь Андрія Шкіля у ДТП, які були скоєні у 2007-2011 роках, то рішення по них прийняті. В першому випадку закрито, відмовлено в порушенні кримінальної справи прокуратурою, в іншому випадку – Голосіївським районним судом міста Києва. Він був притягнений до адміністративної відповідальності, але звільнений в зв'язку з тим, що закінчилися терміни притягнення до адміністративної відповідальності. В зв'язку з цим МВС заявляє, що ніяких перепон для повернення громадянина Шкіля в Україну не існує, а інформація про його кримінальне переслідування не відповідає дійсності. Цього тижня Україна відзначала День Соборності. Напередодні свята члени Всеукраїнського товариства просвіти обговорили проблеми функціонування національної мови. За всі роки незалежності Україна не стояла так близько перед втратою свого суверенітету, стверджують представники інтелектуальної еліти. Вони переконані, що всі дії влади направлені на знищення української держави і її національних цінностей. Під загрозою зникнення самого свята національної єдності. Що стосується української мови, то, на думку просвітян, зараз готуються глобальні заходи для її викорінення у суспільстві. І одним з інструментів цього нищення української мови є якраз той закон, який вже було, ну, так званий закон антиконституційний, який було ухвалено, закон КК. І влада буде залізно стояти на тому, щоб цей закон діяв і щоб його запроваджувати в практику як інструмент нищення самоукраїнської мови і української держави. І в цьому плані дуже небезпечні тенденції попереду. По-перше, це перепис населення, який запланований на цей рік. Я вас запевняю, що вже готується масова фальсифікація результатів цього перепису. І не треба боятися сказати правду самому собі, у якій би точці сьогодні знаходимося, тому що набирає процес темпу, набирає процес деукраїнізації, і це відбувається не тільки у засобах масової інформації, в інформаційній сфері чи в освітній сфері, а вже цей процес починає занурюватися у побутову сферу. І таким чином започатковуються процеси розділення України, диференціації України на культурній цій основі, на мові. Починають формуватися цілі такі анклави,
в Україні без української мови. Такого раніше не було, тому що була чи якась освіта, чи якісь інші речі. Сьогодні цей процес через закон про регіональні мови, він якраз запущений на сході України, на півдні України. Тому ситуація дуже-дуже така небезпечна і дуже така складна. І не треба думати, що це результат минулих якихось дій, чи це якісь стихійні сили. Це результат цілеспрямованої політики теперішньої влади і п'ятої колони, і тих московських сил, які діють на нашій землі. Що буде в 2013 році? В 2013 році зрозуміло, що ця політика буде продовжуватися, принаймні спроби логічно завершити цей процес перезаснування української держави, він буде продовжуватися. І ми це бачимо по певних ознаках. Перша ознака – це той закон про регіональні мови. Те саме ми бачимо сьогодні і по роботі Конституційної асамблеї. Треба дуже пильно слідкувати за цією інституцією, і ми бачимо, що там знову ж таки відбувається певне таке прискорення по напрацюванню нової Конституції. Що саме через Конституційну асамблею буде зроблена спроба перезаснувати державу, тобто відійти від національного типу української держави, від української традиції, української звичаю, і перезаснувати українську державу на російській політичній традиції, а отже і на російському етнічному ґрунті. Наприкінці програми ще раз повертаємось до нового обвинувачення Юлії Тимошенко у замовленні вбивства Євгена Щербані. У рубриці «Без коментарів» хочемо вам продемонструвати те відео, яке генпрокурор показав іноземним дипломатам, де Тимошенко повідомляють про кримінальну справу. А я, Віталій Дігтярьов, і ця творча група, на цьому з вами прощаємось рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить! До того, як слідчі потрапили до Тимошенка, вони ознайомилися з медичним документом, в якому конкретно виписано, що з Тимошенко можна проводити судові процесуальні дії і слідчі процесуальні дії. Тобто стан її здоров'я дозволяє працювати і з судом, і слідчим. Доповнення я вам вручаю. Я прошу, щоб ви зафіксували це отримання. У мене був захисник ввечері, каже мені, чому ви це не зробили в його присутності? І я взагалі вважаю, що враховуючи, що тут і Кожем'якін, і власник, і САС, запрошуйте їх, телефони всі є, запрошуйте їх, все це робити треба. Ви відмовляєтесь в повідомлення, в отриманні повідомлення і фіксування цього моменту? Я отримаю, просто чому це робити без захисників? Не передбачено це. Прошу, ви будете? Ви будете? Так, я запевнюю, в принципі, все це потрібно робити в присутності захисників. Ну, маємо, що буде про нас.